казки українською з доктором Комаровським. Корній Чуковський. Крадене сонце. Переклад українською Максим Надточий. Сонце в небі пропливало і за хмаркою пропало. Глянув зайчик із вікна, а на вулиці пітьма. А сороки білобокі стали по полях скакати, до журавликів кричати: «Горе, горе, сонце з'їв крокодил з чужих країв!» Стало темно, вір не вір, що не можна йти на двір. Хто на вулицю попав, той пропав чи заблукав. Плаче горобець сіренький: «Вийди, сонечко, швиденько, нам без сонечка ніколи не знайти зернинки в полі!» Плачуть зайці на галявці, заблукали в темноті, їм додому не дійти, лише повзають в пітьмі вирлоокі раки, та скажені злі вовки виють у байраку. Вранці рано два барани стали стукати до брами. «Тра-да-да, тра-да-да, а вставайте, бо біда, гей ви звірі, вирушайте, крокодила подолайте, щоб він пащу розтулив, сонце в небо відпустив». Ті ж бояться вирушати. «Як з таким нам воювати? Він зубатий, злий і певне, він нам сонця не поверне». Та й побігли до ведмежого барлогу. «А, виходь-но ти, ведмедю, на підмогу! Годі лапу тобі ледарю смоктати! Треба сонечко іти рятувати!» Та ведмедю воювати неохота. Ходить бідний він довкола болота. І реве він, ведмідь, і ридає. Ведмежат із болота гукає: «Ой, куди ви товстоп'яті і згинули? На кого мене старого покинули?» І ведмедиця в болоті блукає, ведмежат під корчами шукає: «Ой, куди ж ви пропали? Може, в рівчак десь упали? Може, собак ви спіткали, і вони вас у пітьмі покусали?» І весь день вона пущею бродить, та ніде ведмежат не знаходить. Лише сови у хащі гукають, очі жовті свої витріщають. Тут зайчиха вибігала, до ведмедя промовляла: «Сором, дядечку, ревіть, ти ж не заяць, а ведмідь. Тож піди, мерщій кудлатий, крокодила ти подряпай, прочуханки дай добряче, сонце забери гаряче. Вгору знов воно злетить, та у небі заблищить. Малюки твої кудлаті, ведмежата товстоп'яті, вмить примчаться та гукнуть: «Здравствуй, діду, ми вже тут!» І встав ведмідь, поспішив ведмідь, до зеленої річки побіг ведмідь, а у річці тій крокодил лежить. А в його зубах не вогонь горить, сонце ясне, сонце крадене. Підійшов ведмідь тихенько, штовхнув його легенько. «Чуєш, злодію лихий, виплюнь сонечко мерщій, а як ні, гляди, спіймаю, всі кістки переламаю. Будеш ти нечемо знати, наше сонце викрадати. Бач, порода розбишацька хапнув сонце з неба хвацько, черево напхав тихцем і розлігся під кущем. Та й ще з просоння хрюка, як годована свинюка. Світ у темряві лежить, а тобі й не свербить?» Та регоче злий нахаба:
так, що сипле листя з граба. «Я ще й не таке утну, схочу і місяць проковтну». Не стерпів ведмідь, заревів ведмідь, і на ворога злого налетів ведмідь. Вже ж він м'яв його і лупцював його. «Подавай сюди наше сонечко!» Налякався крокодил, закричав, що було сил. А із пащі зубатої, ах! Сонце вивалилося, в небо викотилося, та й побігло по кущах, по березових гаях. «Здрастуй, сонце променисте, здрастуй, синє небо чисте!» Стали пташки щебетати, за комашками літати, стали зайці на галявці веселитись та стрибати. І дивіться, ведмежата, мов веселі кошенята, до кудлатого дідуся як примчаться, як гукнуть: «Здрастуй, діду, ми вже тут!» Раді білки й зайченятка, раді хлопчики й дівчатка, обнімають та цілують клишоногого. Красно дякуємо діду вам за сонечко. Кінець казки.